Хмельничанка Марина Шиманська каже, прийшла до лабораторії, аби здати кров з вени за направленням від лікаря з поліклініки номер 4. За направленням прийшла від ендокринолога, здаю аналізи щитовидної залози, перевіряю гормони. Хмельничанин Андрій Інзура прийшов на здачу аналізів за направленням від лікаря з 3-ї сімейної амбулаторії, що у мікрорайоні Грачани. З госпіталізації по травмі пальця. Мають робити операцію на сьогодні. Перед тим, як вивірити на операцію, сказали бійти повністю всі аналізи, перевірити серце, кров, а тоді вже буде лікування. Поки у пацієнтів забирають кров, їх направлення вносять у електронну базу даних згідно штрих-коду, каже лаборантка Зоряна Сус. Кожен пацієнт має кількість показників, і ми його вводимо в базу даних, і на цього пацієнта вводиться штрих-код. І апарат по цьому штрих-коду вже може зчитувати всю кількість аналізів, що йому потрібно зробити. Імунохеміолюмінесцентний аналізатор, який з'явився в централізованій лабораторії, вартує більше 2 мільйонів гривень і придбаний за кошти НСЗУ, розповідає завідувачка лабораторії Вікторія Грицайко. Цей новий апарат повністю автоматизований, що значно пришвидшує роботу лаборантам і допомагає прийняти більшу кількість пацієнтів. Точність тут гарантована на всі 100%. Пацієнт отримує електронне направлення від свого лікаря, звертається в одну із поліклінік нашого закладу, здає матеріал на дослідження, його доставляють в лабораторію і на протязі доби пацієнт отримує результат. Вікторія Грицайко каже, зараз на добу на обстеження може звернутися до 300 пацієнтів, а раніше обслуговували вдвічі менше. З розрахунку з кожної поліклініки 50-70 пацієнтів. Апарат може виконувати до 300 аналізів за добу. На даний час нас впроваджено в лабораторії лабораторну інформаційну систему, яка вся програмує і видає в систему Медікс. Якщо пацієнт має додаток на своєму телефоні, тільки аналіз виконаний, він зразу отримує результат на телефон. За словами Вікторії Грицайко, на імунохеміолюмінесцентному аналізаторі можна обстежити рівень гормонів, наявність вітамінів в організмі та дослідити онкомаркери. Обстеження безкоштовні, потрібно мати лише направлення. Тетяна Ворожцова, Олександр Грушевський, Суспільні новини, Хмельницький.